Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску Мальдера оголосив про новачків збірної України з футболу. Ванат вляпався в черговий скандал в Жироні. Моуріньо пообіцяв Луніну місце в основі Реал Мадриду. Шахтар оформив контракти з захисником збірної України перед початком Ліги чемпіонів. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Збірна України з футболу отримає якісне підсилення перед початком Ліги націй цієї осені. Головний тренер збірної України Андреа Мальдера заявив, скільки новачків може з'явитися у складі команди на перший осінній збір, у межах якого буде зіграно 4 матчі Ліги націй. За словами коуча, збірна отримає близько 3-4 новачків. Окрім того, будуть повернуті у збірну такі футболісти, як Зубков, Сікан, Ярмолюк та головна зірка останніх років українського футболу Михайло Мудрик. Мальдера заявив, що розраховує на якості Мудрика та хоче працювати з ним у збірній. Щодо інших новобранців, які ще ніколи не грали за команду, то прізвищ Мальдера не назвав. Повернення Мудрика в збірну – це великий плюс, яким би не був Михайло. Але за 2 роки ми так і не змогли знайти йому гідну заміну, хоча зараз в УПЛ багато непоганих лівих вінгерів – Велетень, Костенко, той же Хлань з Польщі. Когось з них можна буде спробувати також викликати в збірну. Окрім того, на нашу думку, звичайно, потрібно викликати Крупського та Сича на правий фланг оборони. А також хотілося побачити Степанова та Краснопіра в лінії атаці, адже обидва мають стабільну практику та забивають голи, поки Яремчук, Довбик та Ванат сидять на банці в своїх клубах. А якщо додати сюди ще й Пономаренка та Сікана, то виходить, що у нас профіцит форвардів. Їх так багато, що виходить збірній краще грати з 2 нападниками. Але чи захоче так ризикувати Мальдера, невідомо. Друзі, а кого б з нинішніх гравців збірної ви б не хотіли бачити на зборах? Можливо, треба відмовитися від таких футболістів, як Шапаренко, Судаков? Пишіть в коментарях нижче. Визначено усі 36 учасників основного раунду Ліги чемпіонів. Останні матчі плей-офф подарили декілька сенсацій, унаслідок яких Ліга чемпіонів отримала декілька дебютантів. Так, у груповому етапі зіграє Сабах з Азербайджану, а також Вікінг з Норвегії та Слован зі Словаччини. А от Ліона Фонсеки не буде. Команда програла плей-офф турецькому Фенербахче. Україну в Лізі чемпіонів буде представляти Шахтар. На гірників очікують 8 матчів, за підсумками яких команда Турана спробує зайняти місце у топ-24 та вийти в плей-офф Ліги чемпіонів. Поки наші українські клуби ганьбляться в Європі, скромні команди, такі як Сабах, який коштує на трансфермаркеті 17 мільйонів євро, або Слован, що коштує 35 мільйонів, чи Вікінг з вартістю 48 мільйонів спокійно грають в групі Ліги чемпіонів, а Динамо Київ, склад якого коштує 92 мільйони євро, не може вийти навіть в 3-й турнір Європи Лігу конференцій. Те саме стосується і Полісся, яке, маючи вартість складу на рівні Словану, вже 3-й рік поспіль вилітає в плей-офф Єврокубків. Висновок тут один – або гравці наших команд дуже переоцінені, або наші тренери не вміють ставити футбол хоча б на середньому європейському рівні. Ми схиляємося до того, що обидва твердження є вірними. Ванат вляпався в черговий скандал з Жироною. Український форвард Жирони Владислав Ванат видалив зі свого профілю в Інстаграмі фото у формі команди і згадки про клуб. Цього сезону Владислав не провів жодного матчу за клуб. Ігри проти Леганеса і Кордоби він провів на лаві запасних. Щодо матчу проти Леганеса, головний тренер Жирони Кіке Альварес сказав, що Ванат не вийшов на поле через плутанину. А відсутність Владислава у старті проти Кордоби пояснив тим, що Ванат мав невеликий дискомфорт. Нагадаємо, Ванат виступає за Жирону з вересня минулого року. У ЗМІ неодноразово повідомляли про те, що Владислав, як і його колега Віктор Циганков, не горить великим бажанням грати за клуб у Сегунді, а тому хоче, щоб його відпустили з команди. Такою поведінкою Ванат створює повну антирекламу українських футболістів у Європі. Яке б не було становище клубу, треба виповнювати свої зобов'язання та професійно ставитися до команди і клубу загалом. Хто винен Ванату, що він не забив більше м'ячів у минулому сезоні
та не допоміг Жироні залишитися у Ла-Лізі. Тепер йому треба доводити, що він гідний форвард, а не тікати з корабля при першому штормі. Якщо Циганков ще може дозволити собі таку поведінку, адже він віддав Жироні багато років та допоміг клубу виграти медалі, то Ванат не досяг нічого з клубом, і така поведінка – це повна неповага. І навіщо якомусь клубу тепер брати скандального Ваната – незрозуміло. Стало відомо, чому Полісся відмовилось відпускати Сарапія в Італію. Спортивний коментатор та блогер Ігор Циганик пояснив, чому керівництво Житомирського Полісся відмовилось від продажу захисника Едуарда Сарапія до італійського Сассуоло. Раніше стало відомо, що клуб серії А запропонував житомирянам $1 мільйон за річну оренду гравця з опцією подальшого викупу за $7 мільйонів. Полісся відповіло відмовою. Циганик зазначив, що головною перепоною стала відсутність у клубу гідної заміни для Сарапія. І це, в першу чергу, проблема саме клубу Полісся, яке не змогло знайти відповідних футболістів. Полісся цим кейсом показало, що по факту у клубі «Золота клітка» для українських футболістів. Замість того, щоб відпустити гравця в Європу та таким чином підвищити свою репутацію для нових футболістів, клуб вирішив триматися за Сарапія до останнього. Хоча за ті 7 мільйонів, які б отримало Полісся, клуб міг би знайти 2-3 непоганих гравців, які б здатні були адекватно замінити Едуарда. А тепер на виході клуб отримав не досить задоволеного та вмотивованого українського паспортиста, який вже не молодіє і навряд чи може якісно спрогресувати в нинішній слабкій УПЛ. Шахтар посилив центр захисту перед стартом Ліги чемпіонів. Шахтар підписав центрального захисника Дженоа Алана Матурро. Повідомив офіційний сайт клубу. Контракт з гравцем розрахований на 5 років. За інформацією інсайдера Фабріціо Романо, сума трансферу гравця складе 5,5 мільйонів євро. Ще 1 мільйон італійці можуть отримати у вигляді бонусів. Через ушкодження уругваєць може приєднатися до Шахтаря тільки через місяць. Також Шахтар оформив новий контракт із лідером свого захисту, гравцем збірної України Валерієм Бондарем. Новий контракт 27-річного українця розрахований також на 5 років. На цьому підсилення в захист клуб завершив, і схоже, що саме дует Матвієнко та Бондар розпочнуть старт Ліги чемпіонів в цьому сезоні в обороні, що викликає велику тривожність за ворота гірників. Адже усі ми бачили, як ці двоє привозили у Лізі конференцій минулого сезону. Жозе Моуріньо пообіцяв Луніну місце в основі Реал Мадриду. Наставник мадридського Реала Жозе Моуріньо провів розмови з воротарем збірної України Андрієм Луніним. І хоч на старті сезону перевагу в основі має бельгійський воротар Тібо Куртуа, Моуріньо запевнив Луніна, що той отримає свій шанс в клубі. Очікується, що основною можливістю Луніна отримувати ігрову практику цього сезону стане Кубок Іспанії, повідомляє видання Марка. Моуріньо обіцяє Луніну місце в стартовому складі на Кубок, а тому декілька матчів в цьому сезоні українець таки зіграє, якщо ж, звісно, Куртуа по звичці не отримає травму, адже останніми роками бельгієць є досить хрустальним. Сам Лунін, схоже, змирився з цим рішенням та готовий і надалі служити мадридському клубі у якості запасного воротаря. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.